Привіт! Ви на уроці української мови, який цього разу присвячений темі булінгу. Мене звати Наталя Вуйтік. Я не із чуток знаю, що таке цькування, і сьогодні поділюся тим, як протистояти йому. Почнімо! Булінг, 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 їх слова кулі, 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 а ти їм дулі, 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 якщо образить, то клич мене. Усі люди різні. Ми народилися в різних родинах та різних країнах, маємо різний колір очей, волосся, шкіри. Хтось на зріст вищий, хтось нижчий. У нас різна будова тіла і різні можливості, пов'язані з тілом. Люди у світі розмовляють інакшими мовами. Хтось залюбки їсть піцу, хтось бургери, рамен чи сирники зі сметаною. Люди носять відмінний одяг та мають різні, часто протилежні, погляди на те, як взагалі варто жити. Цінність кожного з нас у тому, що ми є тими, ким ми є. Не схожими, відмінними, інакшими, усілякими. З неприйняття того, що кожна людина важлива і цінна по-своєму, має права і заслуговує на повагу, виникає дискримінація. Тобто нерівне, менш прихильне ставлення до людини через її певні ознаки. Дискримінація базується на невизнанні відмінностей, на стереотипних, тобто узагальнених і часто не підкріплених фактами уявленнях про те, який має бути зовнішній вигляд, як повинна говорити чи поводитися людина, у кого чи що вона має вірити, кого любити. Дискримінація може бути спрямована на людей певної статі. Наприклад, вважають, що працювати в салоні краси – більш жіноча професія, ніж чоловіча, а працювати на заводі – навпаки. Чоловіча справа. Будь-хто може обирати собі рід занять незалежно від статі, а нерівне ставлення до людей будь-якої статі – це статева дискримінація. Етнічна дискримінація – це нехтування правами людини через її походження. Дискримінація може бути через мову. Тривалий час під впливом засилля російської носії української мови зазнавали утисків. Расова дискримінація полягає у знецінюванні людей за кольором шкіри, наприклад, чи формою очей. Є також прояви релігійної дискримінації, коли віряни та вірянки певної релігії не почуваються вільними у тому, щоб їх сповідувати. Часто дискримінація стосується вибору людини у тому, кого любити – чоловіка чи жінку. Дискримінація може стосуватися матеріального стану людини – майнова, або стану здоров'я, коли до людей з інвалідністю ставлення у суспільстві неналежне. Дискримінація – це явище, яке не робить наш світ комфортнішим, доброзичливішим чи приємнішим для життя. А значить, кожен і кожна з нас може зменшити її прояви. Наприклад, бути відкритим чи відкритою до спілкування з людьми, які здаються інакшими. Не відокремлювати їх, а цікавитися їхнім походженням, звичаями. Мислити критично, не довіряти стереотипам і ставити собі запитання, чи дійсно тільки чоловіки можуть займати керівні посади у компаніях. Чи вміння добре робити свою справу і оточувати себе такими ж людьми не залежить від статі. Ще один спосіб протидіяти дискримінації, який кожен і кожна з нас може застосовувати – підтримувати людей, а не відсторонюватися від них. Наприклад, попросити розповісти однокласника або однокласницю про релігію, яку сповідує її родина, замість того, щоб сказати, що існує одна віра, а всі інші – непорозуміння. Визнати, що всі люди різні – це теж спосіб боротьби з дискримінацією. Хтось нам подобається більше, хтось менше, а з кимось ми взагалі не готові мати, бодай, якісь взаємини. Але те, що одна особа нам миліша, а інша зовсім ні, не означає, що ми можемо знецінювати тих, хто нам не подобається. Люди рівні та важливі. Тому що тоді, коли ми починаємо ставити під сумнів рівність, з'являється інше, дуже болісне явище, що має назву булінг. Булінг або ж цькування – цілеспрямована і систематична агресивна поведінка однієї людини чи групи людей стосовно іншої чи інших, що супроводжується фізичним та психологічним насильством. Більшість школярів цього року стикалася з булінгом. Цькувати можуть за зовнішність, незвична зачіска, ластовини, окуляри, занадто високий або низький зріст, вага, національність тощо. Бути також можуть за успіхи в навчанні або особливості характеру. Дитину можуть кривдити, якщо їй важко спілкуватися з однолітками, якщо вона інтроверт або ж навпаки, поводиться провокаційно. Та часто булінг не має причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Важливо пам'ятати, що потерпати від цькувань потенційно може кожен і кожна.
Тобто, якщо здається, що ви самі винні у тому, що вам можуть поставити підніжку в коридорі, показати образливий жест, пустити про вас принизливі чутки в класі, на гуртку чи в соцмережах, забрати гроші, які батьки дали на перекус у школі, то ні, ви не винні. Як би вас не переконували, що ви самі провокуєте на агресію проти себе – ні. У самому цькуванні завжди є кілька ролей. Є кривдник, який виявляє агресію проти жертви у різних формах. Є жертва, яка потерпає від булінгу. Також є ті, що беруть участь або спостерігають. Це ті, хто є свідками ситуації насильства і стають на бік жертви чи кривдника або зберігають нейтралітет. Так само, як не треба думати, що жертва булінгу сам чи сама винна, не варто вважати, що зберігати нейтралітет, коли над кимсь знущаються, найкраща з ідей. Ще раз ні. Якщо ви стали свідками булінгу, то не можна цього проігнорувати, мовляв, не моя справа. Треба розповісти дорослим, яким ви довіряєте, про те, що відбувається. Одним простим вчинком ви можете запобігти подальшим цькуванням. Адже є різні форми булінгу. Фізичне насильство, тобто стусани, підніжки, штовхання під час уроків та у коридорі на перерві, постійні зачіпання, ляпаси, бійки. Є психологічний булінг, наприклад, принизливі погляди, образливі жести на зразок середнього пальця, поширення чуток, погрози, жарти, які спрямовані на те, щоб виокремити жертву серед інших, умисно образити її. Економічний булінг полягає у тому, що у підлітка, який від нього потерпає, можуть забирати гроші, красти речі і гаджети, навмисно псувати одяг. Цькування може мати сексуальний характер. Його переживають підлітки, тіла яких без дозволу торкалися, які чули принизливі та образливі натяки на фізичний контакт, потерпали від шантажу за зйомки в роздягальні, наприклад. Одна з найбільш поширених форм булінгу – кібербулінг, тобто різні форми образ, принижень, залякувань та інші прояви насильства у мережі. Кібербулінг небезпечний тим, що часто може бути анонімним, тобто жертва не знає, хто саме її цькує, а отже й припинити цього ніяк не може. А також безконтрольний, наприклад, у ситуації з викладанням принизливих відео на YouTube. Доволі важко вплинути на те, щоб власник каналу їх видалив. Цькування в коментарях у соцмережах, на стримах, під час уроків онлайн – це прояви кібербулінгу, з якими теж не варто миритися. Добре, але що робити, коли тебе цькують? Є кілька важливих порад, на які варто звернути увагу. Якщо тебе ображають, цькують, шантажують або б'ють, не тримайся в секреті. Розкажи тим, кому довіряєш – друзям, батькам або іншим рідним, вчителю, психологу, тренеру. Не звинувачуй себе і не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе. В будь-якій конфліктній ситуації звертайся по допомогу до адміністрації школи, вчителів, старших учнів або батьків. Проконсультуйся за шкільним психологом, щоб повернути впевненість у власних силах і зрозуміти, що робити далі. І пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що булінг – це не конфлікт, не зіткнення інтересів. Булінг – це систематична, тобто повторювана агресія стосовно людини. Він виникає тоді, коли кривдник навмисно, а не раптово, порушує межі жертви, зачіпає та ображає її. Крім того, у разі регулярних цькувань кривдник зазвичай сильніший, ніж жертва, і абсолютно не готовий припинити таку поведінку і попросити вибачення. Тому не варто намагатися вирішити проблему булінгу самотужки. Якщо ви помітили, що когось цькують або самі стали жертвою агресії, розкажіть про це вчителеві чи вчительці. Поділіться цим із батьками, тренером чи тренеркою, психологом чи психологиною у школі, з кимось, кому довіряєте. У такому разі ви не станете зрадником чи кимсь, хто нажалівся і тепер до кінця шкільного життя носитиме тавро ябеди. Ні, ви таким чином можете полегшити життя не тільки тій людині, яка потерпає від проявів підліткового насильства, а й тій, яка вчиняє його. Тому що учні і учениці, які ображають інших однокласників, сусідів, знайомих, друзів, роблять це тому, що теж почуваються ображеними, скривдженими. Їх теж хтось зачепив, їхні межі так само порушує інша людина, якій вони не можуть протистояти. Тож, головне, що ми маємо зробити з дискримінацією та булінгом – не лишатися байдужими, бути відкритими і намагатися вирішити проблему із залученням дорослих. Разом ми сильніші і витриваліші, а ще здатні подолати всі негаразди. Мені б хотілося, щоб ви це запам'ятали, тому саме такими словами завершується наше заняття. Я б хотіла, щоб ви виконали завдання.
самостійно склали список вчинків, які можете зробити, якщо помітите булінг у вашому класі, на гуртку чи у дворі. З виконанням цього завдання вам допоможе конспект до уроку і тестові завдання. До зустрічі на наступних уроках української!